Парасолька «Соняшник» – такий дивовинахід презентували американці на виставці побутової електроніки в Німеччині. Пристрій оснащений сонячними батареями, камерою, мікрофоном та ліхтарями. Його можна під'єднувати до різних гаджетів і керувати дистанційно. Роботизована парасолька обертається за сонцем, затіняє двір і водночас накопичує енергію для освітлення вночі. У продажу вона з'явиться вже за рік, а от скільки коштуватиме, поки що не кажуть.